Wow, thank you, I'm so happy. А може досить звичайного happy? Які ще слова ми можемо використати, щоб передати позитивні емоції? Давайте дізнаємось. Почнемо з простого – merry. Так-так, це саме те слово, яке ви використовуєте, щоб привітати одне одного з Різдвом – merry Christmas. Тому ви спокійно можете сказати і про себе – I'm merry today. Коли ви отримуєте новорічний подарунок, всілякі excited і surprised, ви вже 100 разів казали. А як щодо thrilled або charged? Не тільки ж телефон може бути charged. А як щодо ідіом? Англомовні взагалі полюбляють говорити числами, тому від них ви можете спокійно почути, що вони on cloud 9 або in seventh heaven. Це також означає, що вони дуже щасливі. До речі, синонімом до surprised також може бути amazed. Але якщо вам і це слово надокучило, можна вжити astonished. Які з цих виразів ви вже знали? А які були для вас новими? Write down in the comments і до зустрічі у новому відео!